Останнє разом з «Колосом» Зачепилівки Харківської області – один з головних фаворитів на перемогу у турнірі. Принаймні, за попередні 5 турів вона, як і він, не втратила жодного очка, хоча слобожанці, на відміну від свого прямого конкурента, свій поєдинок проти молодіжки Дніпра встигли провести і відсвяткувати в ньому успіх. За відсутності головного тренера Дмитра Михайленка, який нині перебуває на курсах підвищення кваліфікації у Туреччині, його помічники Володимир Багмут і Артем Куслій вибір стартового складу зробили на наступних виконавцях: голкіпер Баштаненко, в обороні Нагієв, Лоперіонок, Ларін, Польовий, опорний хавбек Васильєв, квартет креативних півзахисників Третьяков, Вергун, Кочергін, Бартулович. Попереду єдиний форвард Баланюк. Чверть години зустрічі гра проходила без воріт, щоправда, з мінімальною територіальною перевагою господарів, які лише на 16-й хвилині виконали небезпечний удар зі штрафного, на який встиг зреагувати голкіпер. Після цього дніпропетровці хвилин на 10 щільно затиснули суперника на його половині поля. Втім, парадокс, але як це нерідко буває, саме вони пропустили у власні ворота. На 30-й хвилині Ларін дав зівка, що в підсумку зумовило його до порушення правил у власній карній зоні. 11-метровий чітко реалізував Бриль. Гол гнітюче вплинув на дублерів Дніпра, які відразу збавили оберти і стали діяти якось мляво. Хоча запам'ятався момент, коли після проходу лівим флангом і прострілу Бартуловича першим на добиванні біля шкіряного, на який зреагував воротар, був Кочергін. Проте він не зміг вразити порожню площину білого прямокутника через скупчення своїх партнерів і суперників. Після відпочинку до зустрічі долучилися голкіпер Золотар та польові виконавці Червонецький, Медведь, Костишин, Вакулко, Соломаха. Зрештою, якщо бути відвертим, їм не вдалося внести якесь пожвавлення у гру своєї команди, хоча на те і існують об'єктивні причини, адже всі вони з найближчого резерву головної команди. Більше того, у проміжок часу до фінального свистка в їхніх воротах побували ще 2 м'ячі. Другий п'ятихатці провели так швидко після блискавично розіграного штрафного, що подібне не вдалося зафіксувати навіть нам. А крапку у матчі поставив запорожець, який, немов танк, заїхав у карну зону дніпропетровців, зблизився з переляканим воротарем і жбурнув рябого повз нього у сітку. У підсумку 0-3.